Бюстгальтер, мягкая чашка польского виробника Ава, модель 1993. Дуже ніжний, елегантний відтінок, і виробник його називає «Древесна роза». Відтінок капучино. Незважаючи на свою ніжність, прозорість, в нижній частині чашки два шари мережева. Воно не еластичне, тому добре тримає великі розміри груди і створює дуже гарну форму. Верхня частина чашки оздоблена мереживом, яке також прикрашено ще золотою ниткою. Виглядає дуже гарно, дуже вишукано і елегантно. Також мережево є ще силіконова стрічка. Глибока повномірна чашка, дуже легка, але ж тим самим добре підтримує розміри, і це буде дуже гарно на літо. В поясі немає кісточки, полупрозора тканина в поясі і два ряди гачків. В поясі є добра стрічка, яка підтримує пояс під грудьми і добре тримає бюстгальтер. Бретелі в бюстгальтері не зйомні. Всередині чашка форма і глибина. Прямо пропорційно розміру вони збільшуються і досить широкі в великих розмірах. До цього бюстгальтеру в відеоогляді «Троси Бразиліано», артикул 1993. Спереді і позаду воно виготовлено із полупрозорого мережева. В передній частині два шару і є тканина, бобовняна листовиця. І тут, де живот, також є бобовняна листовиця. По спинці вони мають дуже гарну V-образну форму, що є характерна для трусів бразиліано, і полупрозори. Виглядає жіночно і досить сексуально. В інтернет-магазині «Білизна ін'юа» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.